Оп. Давно. Снова в путь. И снова. Цей великий момент зараз спакується. Ми їдемо в гори, недалеко від Чингма. Точно куди їдемо, ми ще не знаємо. Посмотримо по дорозі. Хочемо посидіти кілька місць. І наша поїздка буде на 2, максимум 3 дні. Я думала на один. Ось так Стас поїхав, мене лишив на дорозі, бо я погано поводилася, мабуть. Насправді ми вирішили заїхати на ферму полуниці. Тут є вказівники, якісь плантації, де вирощують полуниці. Зараз ми вже в горах, піднімаємося все вище і вище. Ось і хочемо піти туди. На розвідку. Ось розсада полунички. Можна купити собі кущики і висадити в городі. Сушені полуниці. How much? 1 packet? 100. 100? Spicy? Spicy? Yeah. Yeah, spicy. Ah. Spicy. This. Ось тут можна купити полуницю. Thank you. Сушену, навіть гостру. А також можна взяти коробочку свіжої. А how much is this? 60 бат. Такий пакунок. Ах, яка ж вона ароматна. Так, тут гарнесенько, все стилізовано під полуничку. А ось і самі грядки. Круто! Полуничні плантації, я на таких ще не була. Що кажемо біля полуничок? Оскільки ми сьогодні ще не снідали, ми вирішили забратися в прикольну хатинку. Там поїсти. Такі прикольні сумочки можна купити. За 100 бат. 80 гривень. Що? Непогано. Ой. Тається на хвилиничках. Дивіться, як цікаво. Вони зробили такі горбочки і стіни уклали величезними листями своїми. Привіт, малий! А тут народ сортує полуничку. Hello! Обрізає щось нехороше, мабуть, для сушіння. Hello! Тут дуже класний запах. Тут можна спробувати. Просто неймовірно. This spicy?
Полонична. How much this bottle? 200. 200 бат, пляшка 0,5 горілки полуничне. Ми зараз їдемо по якомусь гірському селу, селі. І піднімаємося на дуже високі гори. Для нашої безпеки я вже встала вдруге з байка, тому що гірські дороги досить важкі і круті, тому краще я трошки прийдуся, а Стас сам заїде на гору. Ех. Оце підстава. Я до телефону зробити селфач, а він... Коротше, я зробила собі таку бабету. Вийду в лаборах. Ну, що сказати. Коротше, сидячи майже тиждень на одному місці, в Чангмаї, в квартирці, за комп'ютером, здається, що вже нічого не буде тобі приносити якихось супер емоцій, вражень. Типу, вже стільки всього бачив, стільки всього чув, пробував, скрізь бував. І мені здавалося, що все, емоції вичерпано, скажімо. Але от зараз іду, вже, мабуть, хвилин 15. Дорозі, гору сама, без Стаса. Думаю, що ні-ні-ні, емоції ще є, враження теж мене зараз просто переповнюють. І ось так. Ось таке воно життя мандрівника. То вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Народ, це просто витвір людської уяви. Ось такий собі туалет. Хочеш? Хочеш на природі смити туалет, як людина, будь ласка, тобі білий ободочок хтось би достав. Ти розумієш, що ми вже дісталися до точки. Хотіли. О! Краще, саме прикольне, що я йду сама, така типа по горам в шлемі. Дісталася гладуї. Да, все маленький Будда залез свій домик. Ну і зеркатка є. Прикольно, цікаво, хто тут це все розставляє? Тут біля таких маленьких іконостасиків залишають
різні продукти, от молочко, яблучко, ще щось. Я хочу, щоб ми заїхали кудись високо, щоб не було людей і щоб була велика-велика панорама, відчуття простору і вид на гори. І ось так ми інтуїтивно тикнули на вершину на карті Мапсні і доїхали сюди. Спочатку дорогами, потім стежками, потім пішки. Я думаю, тут був би неперевершений захід сонця, ми трошки його пропустили. Встигли буквально. Сонечко ще вирішило трошки показатися нам. Пішла хмара. Это всю атмосферу, конечно, не передать сейчас, но... Возможно, чуть-чуть видно. Там начинают зажигаться огни. Замечательный такой момент. Очень красиво. И так прошло 30 хвилин, і нарешті в нас є вогонь. Вже в котілочку гречка томиться. З дровами тут не дуже прикольно, ми далеко ходили, довго шукали, але в принципі знайшли дров, що можемо навіть не просто в пічці приготувати їжу, а посидіти біля багаття. Звеняли колокольчики, бегали собаки, потом какие-то свиньи. С утра на рассвет приезжала куча тайцев с экскурсиями. Это стало пережить. Ну, кто-то еще спит. Место оказалось очень популярное. Приезжают люди и режут свиней. Наш релакс, я думаю, що підходить до завершення. І ми зараз думаємо, що треба збирати манатки і кудись їхати з цього прекрасного місця. І ось чому. Просто послухайте, як для нашого вуха тайсько-китайські розмови звучать. Є такі групки, приїжджають до кожні хвилин 15. Готує ставити сямочку, роздмухує горілочку. Я поки покажу вам місцеву солодарку. Дуже прикольно. Це місцева згущенка. Але наскільки я розумію, і в Малайзії ми купували схожу штуку, це не з молока коров'ячого, а з молока соєвого. Оскільки коштує ця баночка 20 бат. Нагадую, що зараз такий курс, що 1 бат – це 80 українських копійок. Ну, це там трошки менше 20 гривень виходить. Так ось. Така вона. Але на смак і на вид вона така сама, як звичайна. Ще у нас є хліб. З хлібом тут взагалі повна біда. Немає чорного хліба, немає якогось хліба
бездрожжового, немає хліба якогось інакше, окрім такого супер білого, супер м'якого, супер некорисного хліба. Але мандрівникові треба щось їсти, і от на ваших очах бутерброд вже готується. Як кажуть у народному прислів'ї, згущенка і кашу не спортиш. Вот, тут таблички тайські. Ми не знаємо, що це значить. Може бути, це супер святого місця. Или адміністративне. Або, можливо, це означає, що не можна тут стояти з наметами і палити вогонь. Реально свиня зарубана. Вони додрібали свиню. Це такі ж неймовірні дерев'яні картинги. І всі, походу, котяться з гори. Вон купа дітей завантажили і всі помчали. Ось сюди згори 400 метрів спустилися люди на таких прикольних дерев'яних старах. І тут виявляється взагалі величезна двіжуха, купа народу, тачки, люди. У нас не заводиться байк. Чомусь. Ситуація дуже неприкольна, в нас сів акумулятор. Скоріш за все, сів акумулятор в байку. Зараз та залишиться з ним там на біля парковки. Я пішла на розвідку, тому що по карті десь тут повинна бути заправка. І можливо на заправці є можливість зарядити акумулятор, але я тут щось хожу, тут самі поля, ліса, гори, купа машин, але ніде немає заправки, яка по карті показана. Можливо, там знизу щось зараз знайду. Знайшла якийсь імбірний рай. Круто! Хай! І такий дідусь гарненький. І куча-куча імбіря. Просто неймовірно. Hello! Excuse me! А this is car service? This is car service? Car service here. We need the help with my bike. Акумулятор in bike broke. Коротше, підійшов таєць, дернув ногою цю штуку і мотик завівся. Тепер можемо їхати. Залишилося вирішити куди. Люди, я думаю, що це капуста пекінська. Ось так вона гарнесенько росте. Дуже яскрава, соковита.
Клас! Ми вперше бачимо в Таїланді корів. З колокольчиками. Ціле стадо. В Індії, звичайно, це нікого не здивуєшся, а в Таїланді це новинка. А буде прямо серця. У нас закінчилася вода, майже вся. Залишилося там, може, грам 200. І ми в пошуках, де ще її тут взяти. До водоспаду не потрапили, де хотіли набрати. І заїхали в храм. Можливо, в храмі нам допоможе. Can you help? We need water. Монах побіг кудись. Десь монах побіг. Ми йдемо до нього. Hello. Oh. It's for drink? Thank you. Капунха. Клас, дав нам води. Дві пляшки. Їхі. Дерево. Я б сказала, що це якесь дерево-слон. А тут відбуваються свої процеси. Мурахи! Дивіться, яке дерево з такими помаранчевими квітами. Круто! Одне таке невеличезне поляння. Наша ейва. Можна біля нього стати? Все засіяно помаранчевими квітами, а саме дерево виглядає як що. Зараз перебирається через річку. І дуже прикольно заничкував байк. В такому величезному кущі. Ось його з дороги точно не видно. Для тих воріт, там де, ми так думаємо, живуть якісь люди, бо працюють, також не видно. А я зараз наберу води в річці, я вже там помила посуд. Заберу речі і за ним. І так, без 26. І у нас готовий обід. Це супер смачний салат з помідорів, пекінської капусти і кукурудзи. І, як завжди, мій вінка. До речі, салат заправлений соєвим соусом таїландським і олією соєвою таїландською. Ось так і живемо, друзі. Тук-тук. А цей вогник — це повний місяць. Все, друзі, на добраніч. Доброго ранку. Ранок другого дня. Ми прокинулися в такому гарнесенькому лісі. Пташки співають, я нарахувала
десь 5 різних мелодій пташиних. Hello. А what do you do? Ага, це квіточки. І він перебирає. Ага, а там? What is your name? What is your name? I'm Sasha. Are you? What is your name? Йо. Йо? Йо. Окей. Подивіться, яка у нього сигарета здоровенна. Ага. Обалдеть. Клас. I don't understand this, sorry. Окей. Це слон. Це якась велика рогата худоба, просто неймовірних розмірів. Всі я подумала, що це слон. Блін, це щось між слоном і коровою. А чим є? Привіт! Животне. Ми більше від бізонів. А там якийсь величезний взагалі з нашої сторони, з супервеличезними рогами. Іде прямо сюди. Коротше, капець, у них ранішній водопой. І у нас ранішній водопой. Це мило ще, по-моєму, з Індії. Якщо я не помиляюся. Привет, это блог 8 Oceans про путешествия и все, что с ними связано. Мы делаем обзоры снаряжения, делаем видеоотчеты о наших поездках, делаем художественные видео общие с местами, которые мы посетили. Если вам интересно что-либо по этой теме, не переключайтесь. Народ, подписывайтесь на наш канал. Постійно викладаємо щось новеньке, цікаве, лайфхаки, ціни на продукти, на візи, на житло, на проїзд. Робимо огляди тих самих продуктів, снаряги. Зараз привіт з Тайландських гір. Ху-ху!